Ужгород знову накрила спека. Показники термометрів досягають 35 градусів тепла. Жителі розповідають, як рятуються від палючого сонця. Одяг на мені світлий. Зараз я вийшов у тінь, позряк відпустці, я відпочиваю. І прогулятися про набережну, де прохолода. Води п'ється много більше, чим треба, під 2 літра. Але вони все одно важко переносити. Водний баланс з бутилки і все. То в основному вдома сидимо з кондиціонером, а так тільки на набережні. На допомогу містянам вийшли рятувальники. Розклали ось такі рамки із розпилюванням води. Чергування рятувальників біля рамок проводиться з 11 години і до 7 години вечора. Рамки допомагають людям охолодитися і уникнути теплового удару. Устаткування виготовлено власними силами рятувальників. Встановили їх на прохання міської ради. В день така рамка розприскує не більше 150 літрів води. Води для рамок беремо від гідрантів, які встановлені біля вулиці. Одну рамку встановили на набережній Незалежності, неподалік медичного факультету. Інша працює на площі Народній. Ужгородці не нехтують нагодою освіжитися. Прекрасно. В такий жаркий день це найкраще, напевне, що може бути. Чудово. Якраз. Освіжаюче, треба трошечки остудитися. Працює обладнання щодня у спекотну погоду з 11 ранку до 19 години вечора. Жителям не варто забувати у спеку краще гуляти біля води, у тіні пити багато води, захищати голову головними уборами, а шкіру – сонцезахисним кремом.